Папір є вільно коротнего ужитку. Чилігу можна умити, випрати і ще раз кілька разів застосовувати. Є вигодний в сенсі таким, що він не що он газ не сходи, якби не з не слізгаще з восу в деньки. Барзо файне є, що не його не якби не робимо дюри к жебні. Є ще барзо файне в сенсі, що можна фарбувати барзо широкі пасма. Завжди можна прикреншити, якби одвручити і ще пофарбувати з другої сторони. А найважніше залета того паперу, що він трима таком самому температурі від початку до самого кінця нашого пасма. Рівномірні фарбуємо або розв'язняємо воси. То все трима температури і реакція хімічна йде рівномірно. Температура трима ще так само, як, наприклад, клімазон. Так, діяло на голову. Якщо кубета ще йде з фолієм під клімазоном, то такий самий ефект ми маємо, якщо стосуємо без клімазону той папір. Є, направду, дуже вигодно. Якщо, наприклад, нема в салоні клімазону, то завжди можна стосувати. Вигодні, якщо, наприклад, мусите виїжджати, так, до клієнта на дом. Є дуже вигодно на виїздах. Коли робимо реконструкцію восів, теж є заліцаний той папір, поняла, що він так само тримає тон температури. І за то, через те властивості, замикає ще дуже файні вузька восова пужні і колір тримає ще ліпі в восах. Також є така а-ля революція, але, направду, дуже пасуще в салоні їм стосовують. Так?